Директора комунального виробничого підприємства з організації харчування Гліба Новоторова відсторонили. Підлітки заради селфі залізли на телевізійну вежу. На Миколаївщині очікується погіршення погодних умов. Доброго ранку, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. Гліба Новоторова, директора комунального виробничого підприємства з організації харчування у навчальних закладах, від сьогодні з 22 лютого відсторонено від виконання обов'язків. Про це журналістам Суспільного повідомив перший заступник Миколаївського міського голови Володимир Кривенко. Під час брифінгу він повідомив, що створено комісію, яку очолив інший заступник мера Юрій Степанець. І відсторонення – перше рішення комісії. На територію стратегічного об'єкту телевізійну вежу влізло троє підлітків. Знімали їх звідти поліція охорони. Справу порушили співробітники заводського райвідділу Національної поліції. Хлопці – студенти коледжу. Говорять, вилізли на вежу, щоб зробити фото. Що ви там робили? Просто хотіли фоткатися. Як залізли, як на територію попали? А ми вже все розказали. Через забор. А як додумались взагалі залізти на нього? Взяли, подумали, зібрали, залізли. А раньше были на территории, откуда знаете, что есть проходы? Пацаны, на шатре бежим. Все, побежали. Быстро, быстро. На місце події за викликом охоронця об'єкту виїхали представники Державної служби охорони у Миколаївській області. В зв'язку з тим, що охороняється поліцією охорони і натиснули кнопку термінового виклику поліції, прибув наряд поліції охорони і вони вже передали цих хлопців безпосередньо слідчо-оперативній групі заводського відділу поліції. На місці події також працювали працівники слідчо-оперативної групи заводського відділу поліції. Були встановлені троє осіб віком від 16 до 17 років, всі троє учні, студенти Миколаївського ліцею, були доставлені до відділу поліції, де у присутності батьків їх було опитано. Що стосується того, з яких причин вказані молодики проникли на телевежу, вони пояснили бажанням зробити, так мовити, селфі. Відомості за даним фактом внесено до журналу єдиного обліку. Триває перевірка. Батькам підлітків загрожує адміністративна відповідальність. Вікторія Андрушків, Валентина Гурова, Юлія Кускова. Телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаїві та області очікується погіршення погодних умов. Причина – циклон, який зароджується над Балтійським морем та вже виходить на узбережжя в районі Польщі. Далі пересуватиметься на південь України. Про це повідомив провідний синоптик Миколаївського центру з гідрометеорології Роман Мурмило. Під ранок ми очікуємо нову порцію опадів. Переважно це буде мокрий сніг та сніг на півдні області, тобто це райони Очакова, там почнеться дощем. Але протягом дня все перейде в фазу снігу. І що саме суттєво, відбудеться похолодання значне. Якщо зранку буде близько 0 градусів, тобто люди зранку підуть на роботу в більш теплій повітряній масі, то протягом дня температура знизиться до 6-8 градусів морозу. І сніг випадатиме з достатньо значною інтенсивністю. Все це супроводжуватися місцями ожеледю та налипання мокрого снігу. Особливо налипання мокрого снігу на гілках дерев та на дротах очікується в середині дня. Після обіду, як я вже казав, відбудеться вторгнення холодної повітряної маси. Вітер супроводжуватиметься хуртовинами, це по всій області. Крім того, ми чекаємо на дорогах ожеледицю, снігові накати, також утворення снігового покриву. Надалі, в ніч проти суботи, явища не припинюються, вони послабшають. Все одно ще буде вітер і в більшовисхідних районах області ще спостерігатиметься сніг. Але нічна температура, це вже на ранок суботи, становитиме 6-11 градусів морозу. І це буде на вихідних днях 6-11 градусів морозу вночі і десь 0,5 градусів морозу в день. Тобто самі несприятливі погодні умови спостерігатимуться завтра в п'ятницю. Надалі ми очікуємо, якщо до нас завітає більш тепла повітряна маса, тому нічні температури вже з понеділка становитимуть близько нуля, день 2-7 градусів тепла. Але це все супроводжуватиметься мокрим снігом.
Це всі новини випуску. Зустрінемось за півгодини, а я передаю слово ведучій Олені Клепі.